80 років нескореності. Під таким гаслом цього року відбувається фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Дійство відбувається в урочищі Бочова на Монастирищині. 80 років тому, в 1944 році, українців почали насильно виселяти з їхніх етнічних земель. Було кілька хвиль депортації, загалом вони тривали до 1951 року. За цей час приблизно півмільйона людей втратили свої домівки. Нащадки цих людей, які змогли зберегти свою лемківську культуру, зараз проводять такий фестиваль. Цього року його назвали «Ватра нескорених» і розпочинається дійство традиційно із запалення ватри. Запальме тут огонь очищення, освячення і світла. Тот огонь, то є наша пам'ять, тепло рідних безкидів, тої рідної строни, незабитих сіл, з котрих нас вигнали, то є огонь, котрий до гнезда опікав нам душу. Зараз спілкуємося із Вірою Дудар. Віра Дудар, директорка музейного комплексу «Лемківське село», народилася у Монастириськах в лемківській сім'ї. Каздиня фестивалю «Ватра нескорених». Пані Віро, я вас вітаю. Сьогоднішній фестиваль відрізняється від тих, що був до того. Розкажіть трішки про різницю і про суть цього фестивалю. Ми поміняли суть фестивалю, бо суть нашого життя помінялася. Дуже багато хлопців, справжніх хлопців воює за нас, дуже багато лемків воює, дуже багато полягло. І ми вшановуємо їхню світлу пам'ять і зробили наше дійство благодійним. 80 років спливає з того часу, коли цілий нарід, вольний, гордий нарід, вигнано було з своїх рідних автохтонних земель. І ця трагедія, яка сталася в центрі Європи, яку ніхто до сих пір не засудив. Багато наших лемків, доль наших лемків було поламано. Але ми не скорилися. Доказом того, що ми не скорилися, є наше, по-перше, сьогоднішня зустріч, є наш музей, наш міжнародний фестиваль, наші ватри, які по цілому світі запалюються. В Америці, в Канаді, в Хорватії, в Польщі, в Словаччині, в Іспанії. Всюди лемківська ватра горить. А отже, є і пам'ять про свій рід, про свій корінь. Де би лемко не був, мусить пам'ятати. Ми себе ідентифікуємо. І на цілий світ говоримо про приналежність до цього вольного гірського народу. Звідки сьогодні поз'їжджалися лемки? Ой, наші дорогі лемки поз'їжджалися всієї України. Київ, Харків, Хмельницький, Кропивницький, Ужгород, Тернопіль, Франківськ, Львів. Я боюся когось не назвати. Приємно подивована, бо з війною цією страшною дуже багато людей повиїжджало і дуже багато колективів припинили своє існування. А ми живемо. Ви знаєте, ми розраховували 20 колективів, ну 25, а на 48 колективів наша ватра незламності кличе. І ми йдемо. Я бачила, що діє фотовиставка. Фотографії бійців, так, лемків, які зараз воюють. І також є ще старі фотографії лемків. Розкажіть трошки про них. Ми їздимо до лемків наших, беремо інтерв'ю, наукова експедиція, фотографуємо, фільмуємо, записуємо, тішимося. Обличчя Лемківщини – це таке свідчення тих людей, котрі народилися ще на рідних автохтонних землях Бескидів. А друга виставка – «Лемківський цвіт в обороні України». Це виставка, яка, власне, і говорить, яку ціну платить народ лемківський, український, зараз за свою свободу і за волю. «Лемківський цвіт в обороні України». Бо ми говоримо, що лемко має дві мами – неньку Україну і мамку Лемківщину. І обоє ми любимо однаково. Деякий час не проводили ватри. Сьогодні проводите, а надалі? Напевно, будемо проводити. Маю таку надію, що наступна ватра буде вже точно перемога, звитяга наша буде. І ми зробимо таку ватру найкращу, якої ще не було. Пані Віра, дякую вам за розмову. Thank you.
А також на фестивалі працюють народні умільці. Вони не тільки людям показують свої вироби, а й продають їх на аукціоні для Збройних сил України. Зараз ми з ними поспілкуємося. У мене ляльки з екоматеріалу. Це кукурудзяне листя, солома, сухоцвіти або тканина. В своїх ляльках мені хочеться показати український стрій. Я його просто обожнюю. Тому навіть в соломі вони є стилізовані, але українські. Я на цьому фестивалі вже понад 20 років. Я щороку тут була. Мені завжди дуже подобається. Це більше хатня ікона, або ще називають її ікона на склі. Раніше люди хотіли кожну ікону для себе придбати, тому вони навчилися саме малювати. Особливість цієї роботи полягає в тому, що всі ці кольори є природними. Так, на цьому фестивалі вже дуже багато. Ми вже розлили 8 літрів киселиці, вже багато людей поштувало. І ще є, і ще будемо наливати. Хто бажає, прошу, прошу. Питають рецепти, як приготування киселиці. Я собі взяла рецепт, спробую готувати вдома. Зараз спілкуємося із Левом Мончаком. Лев Мончак – науковець, кандидат геологічних наук. Народився у 1935 році в селі Лабова, що на території тодішньої Західної Лемківщини. Співавтор книжки «Лабова». Вітаю вас. Розкажіть трішки про своє походження. Звідки ви і що пам'ятаєте про свою родину? Я народився на Лемківщині, в Західній Лемківщині, то село Лабова Новосанцівського повіту. Мені було 10 років, коли в 45-му році основне переселення відбувалося. У нас було в сім'ї двоє, я і сестра. Батько, коли помирав, сказав мамі так: «Юля, їдь на схід, якщо буде обмін населення, щоб тебе не переслідували за мою діяльність і моїх дітей». І мама забрала нас, і ми в 40-му році приїхали на Тернопільщину. Почалася в скорим часі війна. Мама щось подумала, каже, що ми будемо все залишати. Ми залишили землю, хата є в селі Лабова, ми то залишили стрійкою, вертаємося назад в Лабову. І в 42-му році ми повернулися в Лабову. Ну, а в 45-му році прийшла радянська армія, так? А 15 березня нас вже повезли в вагонах на схід. А ви мали щось з собою, якісь свої речі? Везли, значить, свої речі, якісь образи мама ще везла, так, не все ми забирали. Такої зерна трошки везли, так, картоплі, щоб не по дорозі, бо у нас цілий місяць ми їхали фактично, так, то треба було якось виживати. І худобу везли, бо ми їхали в одному вагоні, то половина вагонів була під людьми, а друга половина була під худобою. Як ви відчували те, як жили там? І як жили вже тут, на Тернопільщині? Чи була якась зміна для вас? Безумовно, зміни були значні, і люди то відчували дуже сильно, втратили дуже багато майна. Коли ми приїхали в Угриню, всі хати зайняті, сприйняли нас, як би мовити, треба реально сказати. Звичайно, як сприймають чужаків? Ми жили в місцевих людей. Ну, треба сказати, що ми потрапили в дуже добру сім'ю. День за днем спілкування, пасіння корови, діти швидко мову освоїли вже часто тернопільську. Перші роки шлюбів між місцевими і переселенцями не було. А крім того, ще треба зрозуміти, що коли нас переселяли, нам дали землю. Землю тих поляків, які виїжджали, але їх родичі ще час залишали. І родичі думали, що ця їхня земля, тих родичів, їм залишиться. А тут дали лемка. Ну, а я вже потихесеньку закінчив Горинівську ту школу, пішов до Пілаєцької. Два рази не виганялися зі школи за те, що я не хотів поступити до комсомолу. Але я якось утримався, тим більше, що колега мені передавав всі завдання, які уроки задавали, бо тоді приходиш до школи, і тебе починають питати про весь пройдений матеріал. І тут всиплять двійки. Три двійки вигнали, за тиждень вигнали. Я вистояв так, а в 10 клас я пішов в вечірню школу, щоб закінчити школу, не вступивши до комсомолу. Так що я був єдиний, так би сказати, серед того свого класу, який закінчив, не вступивши до комсомолу. Ось таке життя. А як ще, скажіть, вам вдалося зберегти лемківську культуру в сім'ї? В хаті ми гадали тільки по-лемківськи. Значить, то
вийшов за ворота, то ще говорили українською, та й мама навіть за воротами говорила по-лемківськи. Вам потім вдалося поїхати ще в своє рідне село, так? І навіть ви написали книжку про нього. Розкажіть трішки про це. Перший раз я туди потрапив, то такий досить емоційний цей. Їдемо через моє село, я приїжджаю, кажу, шофер зупинився, він каже, тут не можна. Я кажу, ну моя хата там. От, видиш, моя хата стоїть. Ну, він зупинився так, я вискочив, не чуючи них, підбіг до своєї тої хижі, так. Не то плакати, не то радуватись, не то не все. Виходить господар той цей. І, а я, мимоволі, ну, привітався, і мимоволі сказав пару слів по-лемківськи, а він мені відповідає по-лемківськи. Ну, і потім буквально кілька слів, а він, окажеться, жив поряд з лемками в свій час і знав лемківську мову добре. То от я таким в 91-му році потрапив туди перший раз. Коли ви запалювали ватру, я чула, оголошували, що ваш син і внук воюють зараз, так? Мій син і внук служать. Не тільки мої, так казати, діти, а й інші також. Лемки приймали активну участь в тому, щоб Україна була самостійною. Боронимо разом рідний край. Бо в нашому рідному всатому краю краще жити, ніж на чужині або під чужими знаменами, так би мовити. Коли ви приїжджаєте на цей фестиваль, що ви відчуваєте? Це позитивні емоції чи це сум? Ну, завжди приємно. Приїжджаєш, чуєш ту лемківську мову, чуєш ту лемківську пісню, воно якось бадьорить душу. Ну, і завжди когось зустрінеш зі своїх знайомих, яке ти цілий рік не бачиш, чи навіть пару років не бачиш, приїжджаєш, а тут він є. Це і є насолода від тої ватри. Тому шкода, що немає такої, ну, повноцінної ватри, як вона була. Надіємося, що переможемо, і таким чином буде повноцінна ватра на 20-30 тисяч людей. Так. Зі всіми забавами, з нічними забавами, зі всім. Будемо себе веселити. Потихеньку Україну відбудуємо. Зараз спілкуємося із Світланою Сембрат. Світлана Сембрат. Бійчиня. Пішла захищати Україну в 2016 році. Народилася на Тернопільщині в сім'ї лемківського походження. Світлано, вітаю вас. Ви сьогодні були серед тих людей, які запалювали ватру. Скажіть, які емоції? Чи є це для вас честю? Якщо взяти історію моєї родини, то моїх діда і бабу в 47-му році з їхніх земель, з їхньої хати виселили. І по дідових розповідях він взяв тільки з собою жорна і ікони, які в мене в хаті. І все, а це час для мене, що 80 років їхньої депортації, і я ватру запалюю. Чи сприймаєте ви себе як лемкиня? Ти знаєш свій родовід, ти знаєш, що в тебе намолені твої ікони. Українці кажуть, що вдома стіни рідні допомагають. От я деколи беру ту силу, яка мені потрібна для моєї внутрішньої енергії, я беру з тих ікон. Ті ікони досі у вас є вдома? Ці старі ікони, вони є. Просто ти усвідомиш, це твої рідні, твій баба, дід, прадід, всі молилися до них. Вони дійсно мають чудотворну їх силу. Мені деколи здається, що я по іконах, по тих очах, що там намальовані, з ними розмовляю. Збереглося ще щось? Ще якісь речі, окрім ікони? Тільки жорна і ікона. А жорна теж є ще у вас? Є справжній жорна, такий великий камінь, все працює. Того року ми з мамою вирішили в нас на підзамочку, де лемки є, зробили музей Лемківщини, і ми туди жорна свої передали. А що вас в сім'ї розповідали про Лемківщину? З розповідей своїх діда він завжди казав, що це для нього чужа земля. Що він дуже сумує за тою своєю землею. А чи ви колись приїжджали на ту землю? Ще на даний час туди не їздила, але маю евакуаційні листи. І дуже і маємо хоч маленький зв'язок з польськими сембратами, які там живуть. А чи є інформація, чи там збереглося якесь майно, та хата, яка належала вашій родині? Нічого не лишилося. Лемківську говірку знаєте? Я її розумію, я нею не говорю. Я більш сучасна людина, як я себе вважала, хоча зараз шкодую. Ви вирішили піти служити, захищати Україну. Чому прийняли таке рішення? Тут моє коріння вже.
мене тут вже тато похований, дід, баба. Чи хочете ви далі передавати цю лемківську культуру? Та, я буду своїм дітям говорити, що вони славної етнічної групи Лемківщина. Ну, це дуже приємно. Це культура. Покоління в покоління передають. Вже 80 років ми маємо ватру. Якщо взяти, то це вже 4 покоління людей виросло. Є чим пишатися? Є. Я вам дуже дякую за розмову. Нас депортували в 46-му році, в березні місяці, мені було вже 7 років. Приїхала на цей фестиваль, тому що я лемкиня, тому що мене покликала кров, і тому що я захотіла нарешті потрапити сюди, відчути цю атмосферу. Приїхала з Києва, але родом я Сумської області. Мою родину депортували з території Польщі в Сумську область, приблизно в 1945 році. Про своє лемківське коріння я, можна сказати, дізналася випадково. Наша родина має сімейну реліквію, це корсет, вишитий бісером. І мені моя мама надіслала програму «Вирвані з коріння». І там ми ідентифікували нашу сімейну реліквію і дізналися про те, що ми саме лемки. Сюди ми приїжджаємо з моменту створення. Навіть не уявляю без лемківської пісні своє життя. Насправді лемківська пісня настільки багата, її треба розвивати, пропагувати, особливо нашій молоді. Бабця жила десь в Криниці, вона була звідти. Її переселили сюди, в Монастириськ, і вона вже тут продовжувала жити. Я ходила довгий час в лемківський ансамбль, там співала і танцювала. Зараз поруч зі мною Петро Козубський. Петро Козубський – краєзнавець, вчитель історії. Народився в Монастириськах у лемківській сім'ї. Автор рукопису «Моя рідна Лемківщина». Вітаю вас! Сьогодні на фестивалі ви презентуєте свою книжку. Де ви брали матеріали для досліджень? І в архівах брав, звичайно. Монографії опрацьовував різноманітних авторів. Опрацьовував документи, спілкувався з жителями, з лемками старшого покоління. І таким чином мені вдалося опрацювати матеріал. Але в чому суть моїх досліджень? Суть моїх досліджень полягає в тому, що є багато вже тепер монографій по історії Лемківщини. Але мене вразило те, що немає такої монографії, яка б дала змогу опрацювати і дослідити всю територію Лемківщини. Чомусь в нас є історики, які досліджують північну Лемківщину, є історики, які досліджують південну Лемківщину, це Пряшівщина. Є історики, які досліджують східну Лемківщину, це західна територія Закарпатської області. А от єдиної території, загальної такої історії по всій Лемківщині немає. Тому я перед собою поставив таку ціль, завдання написати історію Лемківщини як такої. Чи є зараз достатньо матеріалів, аби всі люди знали, хто такі лемки і яка в них історія? Матеріалів достатньо немає, тому що таке Лемківщина – це гірська територія. В основному населення чим займалося? Сільським господарством. Тому як таких документів є мало. Все ж таки мені вдалося щось трошки дослідити, от, щоб залишити пам'ять все ж таки історично про лемків. Скільки є зараз очевидців? Чи ви змогли достатньо зібрати від них даних? Тобто тих людей, які ще добре пам'ятають, як їх виселяли? Були дітьми, звичайно, і частково вони, знаєте, із спогадів своїх батьків, по переказах своїх батьків вони розповідали ці події. Іноді приходилося таке, що коли я спілкуюся, а потім піду до тих самих родичів їхніх, вони кажуть, та такого не було, то що помиляється. Вони вже там потім збиралися разом і вже доходили до єдиної думки. О, знаєте, тому досліджувати це дуже важко. То треба, знаєте, попався матеріал, потрібно ще його все ж таки перевірити, чи він є достовірний. Це така робота істориків. Розкажіть трошки про свої корені. Мої батьки з Лемківщини, з Західної Лемківщини. От звідти батьки, вони там прожили своє життя. І знаєте, дуже обідно батькам було, особливо мама казала, в 1943 році вони побудували хату, перейшли до хати, за 2 роки їх змусили в липні місяці, що треба було ще хоч місяць почекати, щоб зібрати урожай, поляки не дали цього зробити. Змусили їх залишити рідну домівку і поїхати. Їх переселили спочатку в Ізюмський район Харківської області, ну а потім вони повернулися сюди на Тернопільщину, Монастириська, тому що пішов поголос серед них, що настануть такі часи, що лемкам і то й українцям закерзоння дозволять повернутися на свої етнічні рідні землі. Що відчуваєте на цих фестивалях?
Розумієте, тут аура дуже приємна. І це не одна людина каже, хто приїжджає от сюди, в цю місцевість, що набирається сили. Після депортації лемки були розкидані по всьому світі, але навіть через 80 років вони зберігають свою культуру, свою говірку, свою пісню і свій танець. Можемо подивитися, як виступають народні колективи. Рок-мар'я, рок-мар'я, рок-мар'я. Наша Ганиська, лендая Мірка, вися одалала. Роботи на сонці, в роботи на сонці, ледве ця волочить. Розмар'я, розквітала, розквітала, ей! Наша Ганиська, лендая Мірка, вися одалала. Третій фестиваль лемківської культури. Люди співали, танцювали, показували свої народні вироби, а також пригощали традиційними лемківськими стравами. Люди, з якими ми спілкувалися, казали, що мають двоїстий настрій. З одного боку, це позитивні емоції, бо можуть побачити своїх рідних і згадати рідну землю. З іншого боку, кажуть, настрій ностальгічний, тому що це 80-ті роковини того, як людей насильно виселили з їхніх територій.